За 16 травневих діб перебування у Чорнобилі лікар швидкої Павло Покрасьйон змін у власному організмі не відчув ніяких. Тому у вересні вдруге поїхав до радіоактивного пекла. А вже за декілька місяців довелося рятувати й самого рятівника. Через 18 років після аварії я був послан в командировку. От в'їжджаємо в Іванков, вже як-то така ностальгія. І як-то одразу все в голову пішло, вспоминаю. Я вспомнив всі дороги, де ми їздили. Я вспомнив все, що я вроді як я вчора тільки там був. Це настільки врізалось в пам'ять. Я вспомнив, скажеться, що як вроді вчора було. Мені кажеться, що оце час щось случилось, поїхав би ще раз. Дивіться програму Галини Конобієвської «Не підлягає забуттю». У четвер, 1 грудня о 16:25 на ОТБ.